Дніпровська акація. Під такою назвою в нашому місті пройшло свято волейболу. На фестиваль приїхали 30 команд з різних куточків України. Протягом двох днів чоловіки і жінки розіграли медалі в 6 номінаціях. Класичний волейбол, ветерани, захисники вітчизни та парковий волейбол. За перипетіями на ігрових майданчиках парку Шевченка спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Били по м'ячу, аж іскри летіли. Шалені пристрасті на майданчику – цим вирізняється жіночий волейбол. У фіналі змагань зустрілися команди із Дніпра і Кривого Рогу. Фортуна була то на боці одних, то на боці інших. Ніхто не хотів поступатися. Та все ж із рахунком 2-1 перемогли господарки турніру волейболістки «Темпо». Хоча задоволені залишились усі. Бо навіть просто пограти у волейбол – це завжди свято, кажуть спортсменки. Волейбол – це наша життя, це праздник завжди. Каждая встреча для нас особый момент в жизни. Команда сборная, мы собираемся с разных городов, и когда мы встречаемся, это всегда праздник. Испытываю эмоции самые классные, потому что мы собрались с девчонками из Кривого Рога, из Днепропетровска, но мы играем в одной команде, представляем эту команду «Колос». Класс! Волейбол – это движение, волейбол – это жизнь. Емоції найпозитивніші. Надзвичайно емоційними були ігри чоловічих команд. Так, серед команд ветеранів в категорії 60+, за перше місце боролися давні друзі-суперники – дніпровський автомобіліст та харківський «Скіф». Тут спортивна фортуна стала на бік гостей. Поступившись у першій партії, харків'яни зібралися та вирвали вольову перемогу. З хлопцями з Дніпра ми вже граємо в течі, может быть, двух или двух с половиной десятков лет, поэтому знаем друг друга очень давно и хорошо дружим друг с другом. Вот. И игры наши многочисленные, они всегда проходят именно вот под флагом борьбы за каждое очко практически. Но мы к ним относимся всегда, прежде всего, не как к соперникам, а как к давним друзьям. Ветеранам бракує фізичних кондицій, швидкості, проте майстерності, досвіду вистачає, діляться гравці. Мастерство є, не вистачає сили і мощі. Ми дуже часто, вже багато десятиліть, дружимо з цією командою, ми пригласили їх на турнір. Зараз, на жаль, останні партії проіграли. Ми на одному турнірі виграємо, ми на другому вони виграють. Тобто така дружська атмосфера. Хто сильніший сьогодні, тот і виграє. Фестиваль волейболу «Дніпровська акація» традиційний. Цьогоріч він пройшов вже вп'яте і зібрав на змагання волейбольну еліту країни. Багато спортсменів не один рік присвятили професійному спорту. Тож учасникам фестивалю є що згадати і про що погомоніти. Цель яка? Ми об'єднуємо всіх, хто любить волейбол, в першу чергу. Зараз прибуло більше 30 команд, зараз знаходяться на площадках. Что любить спорт, любить волейбол – это прежде всего наша первая задача. Протягом двох днів волейбольні баталії паралельно точилися на трьох ігрових майданчиках. Переможці фестивалю «Дніпровська акація» визначили у 6 категоріях. Чемпіони і призери отримали медалі, кубки і солодкі призи. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».